матері. Дякую за любов, за ласку, за терпіння. Ви мене найкраще. Дякую, дякую. Вітаємо, мама, рідненька, свято матері, сильно-сильно любимо. Дякую своєму синові і всім рятувальникам. Пам'ятайте, що подумками кожна ваша мама завжди із вами. Бажаю вам сил, міцного здоров'я, відмінних буднів і менше надзвичайних ситуацій. Нехай життя дарує вам тільки вогонь щастя, і хай кожного із вас оберігає матінка Божа.